Іноземці неохоче усиновлюють українських дітей-сиріт. Торік громадяни інших країн стали батьками лише для 800 дітлахів, а ще 5 років тому ця цифра була втричі більшою. Сьогодні таких дітей в базі даних є не більше 6 тисяч. Причому більшість цих дітей є або з важкими захворюваннями, або старшого віку. Нема у нас дітей, які можуть бути усиновлені іноземними громадянами. Перепоною стають складна процедура та українське законодавство. Воно не дозволяє іноземцям всиновлювати здорових дітей молодше 5 років і яким мінімум рік не знайшлось батьків серед українців. Потрапити у родину в цьому віці мають шанс лише важкохворі малюки і у всіх випадках після рішення суду. Та попри всю складність процедури, держава не в змозі чітко відслідковувати подальшу долю всиновленої дитини за кордоном. І це питання відсутності контролю – це на сьогодні одне з найболючіших питань для України як держави, тому що за кордоном, за різними оцінками, близько 40 тисяч дітей, з них близько 20 тисяч в Сполучених Штатах і близько 20 тисяч в інших країнах. То ті, хто за кордоном, їх просто фізично наші консульські установи не можуть відслідкувати їх долю. А от вінницьким держопікунам вдається налагодити контакт з іноземними усиновлювачами. Вони регулярно отримують фото та інформацію про своїх підопічних. За останні 3 роки в родини за кордон потрапило 14 маленьких вінничан. Здебільшого діти з психічними та фізичними вадами. Знайти батьківське тепло у земляків вони шансів не мали, а у іноземців більшість пішла на поправку. Вони роблять все для того, щоб цю дитину адаптувати до життя. Пролікувати, допомогти їй зрозуміти, як краще. І діти дійсно оживають в таких сім'ях, тому що їх люблять. А коли дитину люблять, то дитина по-іншому сприймає цей світ. І це дуже суттєво, дуже важливо. Сьогодні в уряді налаштовані ратифікувати Конвенцію про захист дітей та співробітництво з питань міжнародного усиновлення. Це зобов'яже органи влади іноземних держав надавати інформацію про їхню долю. Крім того, документ легалізує роботу компаній-посередників. Нині їхня діяльність в Україні поза законом. Це надасть можливість контролювати ті структури, які співпрацюють з іноземцями з питань усиновлення. Держава України має чітко розуміти, що ці організації не займаються вигодою для себе, коли працюють в процесі усиновлення. Не може бути посередництва, не може бути комерційної діяльності там, де є дитина. Попри нинішню заборону, уповноважений президента з прав дітей визнає, неофіційно компанії-посередники працюють. У 2006-му їх було 300, нині – близько півтора десятка. Свою діяльність вони проводять під прикриттям перекладачів і юридичних фірм. Дітей усиновлювачам шукають за гроші. Інтереси малечі в такій ситуації не захищені.